Ірпінчанка Інна Мінаханова сама забезпечує багатодітну родину. Її чоловік захищав Україну зі зброєю в руках на Сході. Зараз має інвалідність другої групи. Тож ні працювати, ні жити повноцінним життям не може. Виховуємо трьох діточок і проживаємо разом із моєю мамою, яка є власницею цієї квартири. В однокімнатній квартирі жила, виходить, сама квартира 27 квадратних метрів, жила 14 квадратних метрів. Родина військовика має право на поліпшення житлових умов. Їм не відмовили в цьому, проте формально. Бо черга на житло вже давно не рухається, скаржиться жінка. За її словами, з такими темпами родина може побачити нове помешкання щонайменше за 6 років. Вже не перший рік дружина АТОвця оббиває кабінети місцевих чиновників, проте отримує лише відмовки. Пан Маркушин, неодноразово була аудієнція, і слова такі були сказані, що «а я його туди не посилав, наприклад». Ось, це було сказано, я говорю, ну я його теж туди не посилала, проте, говорю, він дивився новини, у нього пекло, і він туди пішов, він захищав нас і вас. Я вже, мабуть, говорю чоловіку, можливо, мені впасти на коліна, а він каже, чому? І ми не даємо Російській Федерації, перед ними не хочемо падати на коліна, а ти будеш падати перед чиновниками? Ні, такого не буде. Інна запрошує до своєї оселі. Час від часу обідній стіл перетворюється на навчальну парту. Більш того, уроки доводиться вчити дітям по черзі. Семирічний Денис розповідає про свої мрії. Я поставила власну кімнату і про свій власний стіл, щоб писати. І свою власну шафу, щоб складати іграшки і книги. Спальних місць теж не вистачає. На цьому ліжку ми спимо вчетирьох. Я, чоловік та двоє наших діток. Ось. Обідній сон у нашого сина в колясці, ось, а на кухні спить наш старший син. Голова родини вже втратив надію на зміни. Воювати легше, ніж просити у чиновників те, що заслужили. А нам кажуть, ми вас туди не відправляли. За роз'ясненнями прямуємо до ірпінського міського голови Олександра Маркушина. Він ж не може перервати робочу зустріч, щоб зустрітися з вами. Також нам порадили завітати у середу, коли у міського голови приймальний день. Ми ще раз прийдемо до мерії. Також телеканал «Погляд» надіслав до міськради інформаційний запит. Юлія Власенко, Олександр Кравчук, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд».